GL221. Просили показати стан внутрі, хтось в коментарях. Будь ласка. Нічого не перемальовувалося, наша компанія не перемальовує чомусь. Може це і правильно, щоб людина бачила реальний стан техніки, а не підмальоване, все перекрашено. Так, покажемо з цієї сторони. Стан патрубків, стан блока, будь ласка. Прокладки під головки, колектори. Все видно. Зараз заведемо. Ось так працює. Тихенько. Це що дребіжить? Це уплотнитель. Приємний звук мотора. Все працює, легко заводиться. Тож, будь ласка, кого цікавить дана модель, $7700, є в наявності на автоматі, компанія Мініагро Мукачево. Телефонуйте, приїжджайте.